Вони хочуть працювати, а їх ганяє поліція. До мера Івано-Франківська прийшли понад 30 обурених підприємців. Люди просили захисту від правоохоронців, мовляв, ті погрожують їм вилученням товару. А ще вони налякані муніципальною інспекцією, яка вийде на вулиці наприкінці тижня. Бояться, що ті також їх тероризуватимуть. Попри це, продавці зізналися, що дозволів на торгівлю у них немає, але як підприємці вони зареєстровані. Щоб лишили на місце торгівлі, там, де ми торгуємо. Це рахується стихійна торгівля. Нам просто нема куди дітись. Нам треба годувати дітей, заробляти гроші. Торгують продавці навколо знаного у народі ринку П'ятачок зі сторони Дністровської та Старозамкової, а також біля універмагу Прикарпаття. В мерії пояснюють, поліція має цілковите право їх штрафувати, якщо ті заважають перехожим. Адже випадки, коли вони торгували безпосередньо перед пішохідним переходом, чиновники бачили на власні очі. Все, я опираюся, мені нема куди йти. Я повинен або йти поза пішохідний перехід, або по ту сторону. Аварійна ситуація. Тому поліція туди, ну, випадку, вже хоч пішохідний перехід треба лишати. Міський голова запевнив, питання нелегальних продавців буде вирішено з компромісом. Щоб воно трохи цивілізованіше виглядало. Бо дівчата, коли особливо до свят, я розумію, що це. Ну, воно вже таке, як, не знаю, як в Азії. Ярмарка? Чому? Більше до свят, да. Зробити ярмарку гарну, таку, як от ми в центрі були зробили вже з тими дерев'яними будиночками, воно цивілізовано. За словами міського голови, площу навпроти ЦУМу облагородять і встановлять там дерев'яні будиночки. Зупинка біля П'ятачка також зазнає змін. Там облаштують заїзну кишеню. Тож влада дасть доручення фахівцям департаменту архітектури, аби ті подумали, як туди гармонійно вписати вуличну торгівлю. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.